Всім привіт! Що обов'язково має зробити громадянин України в Польщі, щоб не мати ніяких проблем? Є 4 пункти до виконання, і зараз ми про це поговоримо. Я попрошу вас максимального репосту, лайк цьому відео і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. В першу чергу це стосується всіх працюючих громадян України на території Польщі. Ті люди, які там працюють, мають подати ПІТ 37. Це від 15 лютого до 2 травня ви зобов'язані по закону Польщі подати ПІТ 37. Це один з головних податків працюючих фізичних осіб в Польщі. Тому з цим не зволікайте, хто цього не зробив, обов'язково робіть. У мене в описі під відео є покрокова інструкція, як це зробити, кому це цікаво і потрібно, знайдете в описі під відео посилання. Другий пункт. Якщо ви є в Польщі, у вас є діти, ви можете подати на допомогу сім'я 500+. З 1 лютого це можна зробити, і це також є для українців, тобто для іноземців на території Польщі. Немає ніяких обмежень по ваших заробітках чи по тому, де ви працюєте. Якщо у вас є діти, ви можете подати на 500+. Тому не зволікайте, також подавайте і отримайте цю допомогу. На 500+ претендують іноземці, які мають доступ до ринку праці на території Польщі. Це українці, які мають карту побиту, або українці, які мають ПЕСЕЛЬ УКР. І не забувайте, що нову заяву потрібно подати до кінця квітня. Якщо подати її пізніше, то затримка з виплатою буде на місяць. Наступний пункт. Зараз при в'їзді в Польщу вам потрібно отримати ПЕСЕЛЬ УКР, якщо вам потрібен статус УКР. Тобто, щоб перебувати в Польщі до 24 серпня 2023 року, отримувати виплати, знайти собі роботу і просто користуватися всіма доступними можливостями на території Польщі, вам потрібен ПЕСЕЛЬ УКР. Його треба зробити в межах 30 днів. Якщо ж вам не потрібно це, ви маєте візу і маєте дні по візі, маєте безвіз, маєте дні по безвізу, чи маєте карту побиту, і вам не потрібен статус УКР, то вам і не обов'язково робити ПЕСЕЛЬ УКР. Якщо ж вам потрібно це, то ви маєте зробити ПЕСЕЛЬ УКР до 30 днів після перетину кордону на територію Польщі. Наступний і останній пункт – це відмовитися від 500+, якщо ви виїжджаєте з території Польщі довше, ніж на 30 днів. Якщо ви виїжджаєте за територію Польщі довше, ніж на 30 днів, ви втрачаєте статус УКР. А відповідно і виплата 500+, якщо ви на таку подавали і вам така приходила. Тому плануйте свій час, якщо виїжджаєте довше, ніж на 30 днів, потрібно звертатися в ЗУС і відмовлятися від 500+. Так, щоб не приходили вам листи щастя з якимось там боргом, з вимогами повернути отримані кошти, які вам не належать, тому що ви виїхали на довше, ніж 30 днів. Друзі, ось такою інформацією і такими важливими моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, що вам це було корисно і цікаво слухати. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, робіть репости в своїй соціальній мережі, ставте лайки цьому відео і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!